Річки всього світу забруднені антибіотиками. Такі результати дослідження британського університету Йорка. Там проаналізували зразки води з водойм 72 країн. І в 65 виявили сліди антибіотиків. Хімічні речовини потрапляють у воду та ґрунт з побутовими відходами, а також через витоки з очисних споруд і заводів з виробництва ліків. Це призводить до появи надбактерій, стійких до впливу будь-яких препаратів. Найзабрудненішими визнали річки Азії та Африки.